Вітаю, Світлана, дивіться. Місія сучасного вчителя. Тема сьогоднішньої програми. Програму приурочуємо Дню працівників освіти. І, звичайно, у нас в студії педагоги, найкращі педагоги області. Отже, місія сучасного вчителя. Яка вона сьогодні? Що є першочерговим? Будь ласка. Ви знаєте, досить цікава тема сьогоднішньої нашої розмови. А особливо, напевне, тому, що вчитель завжди був, є і залишається вчителем по життю. Не тільки для дорослих людей, але є і насамперед ті люди, для яких ми живемо, для яких ми працюємо. Це наші діти. Тому що це ж не секрет, якими вони виростуть. Це буде завтрашня нашої країни. І тому вчитель завжди стояв на якійсь певній висоті, і, відповідно, відношення було і держави до вчителя в свій час, і різне. І ось сьогодні, напевне, я думаю, що мої колеги сьогодні підтримують мене, що у масштабах нашої держави теж, відповідно, напевне, необхідна десь така маленька орієнтація, можливо, не маленька, а значно більша і вагоміша в адресу вчителя, тому що на сьогоднішній день, так мені здається, що загальної доктрини і виховання, і навчання в масштабах держави, і роль безпосередньо вчителя при підтримці держави, такої ще, на жаль, не існує у вагомому такому великому масштабі. Орієнтир і чіткість цього орієнтиру. Тобто це сьогодні важко сказати, але все ж таки, вчитель, на відміну від інших професій, відповідає за те, яким буде майбутнє цієї країни. Тут ми вже маємо якусь складову цієї місії. Ну, звичайно, бо учитель – це і вихователь для дітей, це і приклад для дітей, це і педагог для їхніх батьків. І справді без учителя і без школи, без освіти не буде держави, не буде розвитку держави, не буде успіху в державі. Колись Іван Франко сказав, учителем школа стоїть. І це найголовніша місія, бо стоїть не лише школа, стоїть і держава. Я хочу сказати нашим глядачам, що у нас в студії представники освітньої сфери різних шкіл. Дошкільної освіти, загальної освіти, позашкільної освіти, професійної освіти. І ми таким чином сьогодні спробуємо визначити за їхньою допомогою їхнє розуміння місії сучасного вчителя і, звичайно, портрет сучасного вчителя. Пане Іване, ви представляєте позашкільну освіту, так? Так. От місія сучасного вчителя є коректива позашкільній освіті і загальній освіті, на вашу думку? Я взагалі хотів би сказати наступне, що професія учителя – це професія від Бога, а всі інші професії – це вже від учителя. І я вам скажу одне, що, користуючись нагодою, що ми піднімаємо це питання, роль освітянина, педагога в суспільстві, вона надзвичайно вагома. Якщо вести мову про педагога-позашкільника, це тим більше вагоме. Справа в тому, що працювати із учнівською молоддю позаурочний, позашкільний час – це особлива роль. І тому хочеться сказати, що і цій частині педагогів, які працюють у позаурочній, надають додаткову освіту, все ж таки хотілося б більше приділити уваги. І не тільки місцевим органам самоврядування, але, мабуть, і держави. Я б хотів тільки навести один приклад. От, наприклад, якщо вести мову про організацію, яку я представляю, це позашкільний заклад еколотуристичного напрямку, він створений в нашій області в 1948 році. Мені здається, що в 1948 році не було важче, чим, наприклад, у 2012 році. І тому хотілося б, щоб до позашкільної освіти, зокрема, і до педагогів позашкілля, все ж таки було більше уваги і з місцевих органів самоврядування, і в державі в тому числі. Ну, ви вже так перейшли до проблематики кожної галузі. Ми ще про це будемо говорити, але все ж таки. Місія сучасного вчителя. У нас є ще колеги в іншій студії. Попрошу висловити свою думку. Що, яка складова в місії сучасного вчителя на сьогодні є важливішою? Будь ласка. Хто? Хочу розпочати з цього, з прикладу великого педагога
відомого всьому світу Василя Олександровича Сухомлинського. Нещодавно, декілька днів тому, відзначалося 94 роки від дня його народження. І от портрет такої людини, педагога, генія, творця людських душ, повинен бути взірцем для нас, педагогів. От саме таким повинен бути педагог, щоб зерна його праці, любові до дітей, його творчість були вічними, залишилися для поколінь. Ну і, звичайно, я працівник найпершої ланки в системі неперервної освіти, це дошкільної освіти, от, дуже важливої в житті дитини. І ще от слова відомого педагога, знову ж таки, Сухомлинського. Він говорив: від того, яке було дитинство, хто вів дитину в дитячі роки за руку, що війшло в її душу і серце, такою людиною виросте вона в майбутньому. Це істинні слова. Ну, що можу сказати по відношенню до місії сьогоднішнього педагога, педагога-дошкільника? Дуже почесна, важка, але цікава і благородна справа твориться в дошкільній освіті. Звичайно, нелегко працюється, але вимальовується вже своєрідний портрет цього педагога. В першу чергу, це мама, любляча людина, яка розуміє дитячі потреби, її інтереси, бажання, яка вміє пригорнути до серденька. В першу чергу, на перше місце у педагога я ставлю доброту і любов до дітей. А далі вже його професійну майстерність. Тобто, все ж таки, риси характеру людини. Хто може що додати? Професійна школа? Я вважаю, що місія сучасного вчителя залишається завжди одинаковою. І найголовніше – це виховати всесторонню розвинуту особистість. Але для того, щоб виховати її, потрібно помітити кожну дитину, помітити те зернятко, яке треба розвивати в дитині для того, щоб вона дійсно стала особистістю. Гаразд, я вам дуже дякую. Отже, ми вже так десь людські сторони наголосили, і виховати особистість – це вже як місія, кінцева мета. І за допомогою чого ми сказали, це характер людини, в першу чергу, потім вже професійні особливості. А скажіть, будь ласка, на сьогодні що є важливішим? От виховний аспект в сучасній освіті – чи навчальним? Чи навчальний? От враховуючи ті реформи, які відбуваються, враховуючи те, що диктує сьогодні власне час, бо ми знаємо, був час, де більше приділяли увагу духовному, а є час, коли більше приділяють увагу практичному, буденному. На сьогодні що в цій місії сучасного вчителя є домінантою? Будь ласка. Як на мене, мені здається, і це так було завжди, що ці дві складові жоден педагог не роз'єднував. Тому що навчальний процес з виховним, вони є єдиним цілим. І в процесі навчання педагог застосовує методики виховні і формує цілісного громадянина, не окремо, лише як дитину, котра сприймає навчальний матеріал і його вивчає, а цілісного громадянина. І роз'єднувати, напевно, що ці компоненти неможливо. Це в теорії. Знову звертаюся до нашої іншої студії. Пан Володимир, як ви гадаєте, це відбувається саме так? Не роз'єднується? Відбувається і так, і відбувається, коли одна із сторін має свою перевагу. Я можу говорити про дітей, які мали складнощі в житті, в зв'язку з своїм соціальним статусом, з ситуацією з батьками, з вихованням. І тому, напевно, заклад, який я представляю школу-інтернат, безумовно, виховник, вихователь і педагог в цілому значну частину своєї роботи приділяє виховним функціям. Творити добро, змінити світ на краще, пам'ятати, що ти людина, компенсувати те, що не додала твоя родина, батьки, сім'я, зрештою соціалізувати дитину до майбутнього життя, це, напевно, має відігравати і кожен заклад. І
Важко відповісти на питання однобоко чи однозначно, що при такій ситуації знання з фізики, чи з хімії, чи з математики є краще, ніж вихованість і порядність людини. Я б не відрізнив би ніколи мораль і віру. І якщо ми будемо мати моральне суспільство, будемо мати віру людей, тоді ми спокійно скажемо, що ми будуємо свою державу, ми її розбудовуємо. А коли ми будемо брати просто фізика чи хіміка як технолога, але без цих функцій, напевно, буде сум'яття в цьому суспільстві. Тому я вважаю, що роль педагога, роль вчителя в сьогоднішньому житті, вона не є однобічна, вона є різнопланова. Ми сьогодні дуже багато компенсуємо того, що не додає суспільство. Ми робимо свої навчальні заклади країнами дитинства. Ми хочемо, щоб дитинство, як неповторна пора життя дитини, воно було дійсно неповторним. І позашкілля, і гурткова робота, і студії, і навчальне заняття, і різного виду конкурси. А сьогоднішнє питання здоров'я дитини – це надзвичайно важливі компоненти життя навчального закладу. Тому сьогодні вчитель має бути різносторонній, підготовлений, хороший вихователь, ну, я б сказав би, фанат своєї справи. Без фанатизму сьогодні працювати в школі неможливо, якщо ми хочемо, щоб дитина полюбила твою працю, твій предмет, твоє ставлення до життя, щоб дитина купалася в тому житті, щоб її раділи люди, щоб її раділо суспільство, і вона себе в цьому житті знаходила. Тому я вважаю, що навчальний заклад в цьому плані має працювати любий, що професійно-технічний, що дошкільний, що позашкільний, тому що ми ростемо громадянина. І загальна функція, напевно, педагога в цьому є спільна. Ось дуже вам дякую за ваше висловлювання. Звертаю вашу увагу, що ми вже визначили, з одного боку, будуємо портрет сучасного вчителя, і ми говоримо, що він фанат своєї справи, говоримо про те, що він має бути професійним, і відзначили те, що ця людина має бути певного складу характеру, вона має бути доброю, вона має добре ставитися до дитини. І говоримо про оці складові місії сучасного вчителя. Наголошую, що вже було висловлено, що виховати людину, ви дуже слушно зауважили, компенсувати, пане Володимире, компенсувати те, що не дає суспільство, і створити в школі атмосферу країни дитинства. От, будь ласка, ще додайте оці компоненти, щоб ми вже бачили, скільки складових є в місії сучасного вчителя. Будь ласка, позашкільна освіта, нас пані Оксана теж представляє її. Надзвичайно важливо зауважити, що ми повинні навчити дитину мислити. Мислити самостійно, прогресивно і глобально. Тому що коли дитина навчиться вчитися, це буде запорукою її успіху в усьому подальшому житті. Ну і, звичайно, крім всього, ми повинні не замикати дитину лише на одному предметі. Ми повинні навчити її мислити глобально, сучасними проблемами, сучасного світу. Дитина повинна зауважувати, що вона живе у великому світі, навколо неї природа. І ми живемо живі в живій природі. Вона повинна це відчувати. Ми повинні навчити дитину берегти традиції, створювати ці традиції і втілювати їх в своєму житті, щоб ці традиції були живі, продовжувати їх. Перш за все, дитина повинна стати повноцінною людиною, самозарадною. Вона повинна вміти обійти себе, освітити теплом навколишніх, які коло неї є. Тобто дитина повинна бути соціалізованою, комфортно почуватися в суспільстві, подати руку тому, кому сьогодні гірше, бути надзвичайно щедрою душею, освітлювати навколо себе навколишній простір. І цьому її повинен навчити, звичайно, педагог. Я за вами зразу нотував ці складові, які ви наголосили, дуже важливі. Хочу наголосити глядачам, що якраз пані Оксана додала до складових місій сучасного вчителя, що треба навчити мислити, навчити вчитися, ставитися, я так розумію, до довкілля з певною обережністю і дбайливістю,
берегти традиції і створювати їх, і мета вчителя, це місія вчителя, це соціалізувати дитину. У нас пані Мирослава вчитель географії з Теребовлянської школи, і ви є тою вчителькою, яка сьогодні вболіває за дитину, яка їде в Аргентину на міжнародну олімпіаду, так? От, трішки розкажіть про це, а на додаток в мене буде оце питання до складової місії вчителя. От коли ви виховуєте людей, які мають значні досягнення в освіті, ці діти вже сьогодні продукують речі, які вже захоплюють. Враховуючи це, яка зі складових місій повинна обов'язково бути присутня у кожного вчителя, з вашого досвіду? Ну, як я вже говорила, що кожна дитина – особистість, її потрібно розвивати і шукати обов'язково таку особистість. На моє щастя, мені вдається знаходити такі особистості, зокрема, Прощик Назар, учень нашої школи, він захищатиме честь нашої держави на Всесвітній олімпіаді з географії, яка відбудеться в Аргентині. І я хочу йому побажати, тому що він сьогодні саме від'їжджає в Аргентину, саме успіхів добитися і дійсно показати, що в нашій державі народжуються, виростають надзвичайно хороші діти, із них виростають надзвичайно хороші люди. І я хочу всім вчителям, які працюють з дітьми, теж побажати, щоб вони завжди шукали в кожній дитинці таке зернятко. І щоб дитина стала дійсно талановитою, з нею потрібно дуже багато працювати. І навчити дитину працювати, переконати її в тому, що знання їй будуть завжди потрібні в житті. Не дивлячись на всі негаразди сучасного життя, де не завжди, на жаль, цінуються знання, вчитель залишається вчителем. І він вірить завжди, що в державі буде така обстановка, така ситуація, що дійсно будуть помічати тих дітей, тих людей, які працюють на свою державу, як вже сьогодні було сказано, самовіддано, які дійсно є майстрами своєї справи. Прошу передати мікрофон вашому колезі, який представляє Нацпрофтехосвіту. Скажіть, будь ласка, що ще можна важливо от зараз додати? Вже є от те, що я нотував, вже є 10 складових місій сучасного вчителя, враховуючи те, що ви берете дитину зі школи, і вона вже сформована, вона вже, будемо вважати, навчена працювати, в неї вже помітили її обдарованість, і вона за тою обдарованістю прийшла до вас. От завдання вчителя, який працює в професійній освіті, яке? Система професійно-технічної освіти є складовою в системі всієї освіти. Тому роль педагога, роль вчителя – та ж сама, що і у світі. Десь є свої особливості. От прошу на ці особливості звернути увагу. Сам процес це зумовлює. Перше завдання, що ми ставимо сьогодні перед педагогом, я як керівник, це підготувати висококваліфікованого, конкурентно здатного робітника, який би вмів пристосовуватись до динаміки будь-якої галузі виробництва. І якщо ми сьогодні говоримо, що сьогодні перше, що первинне, що вторинне навчання чи виховання, це питання ставити не можна. Процес навчання, виховання нерозривно поєднаний в усіх підсистемах освіти. І от кожен із нас, вчителів, ідучи на урок, що ми плануємо, пригадайте. Перше, навчити учня, так і в системі освіти, навдати кваліфікацію. Друге ми ставимо. Розвивати думку, мислення, творити, щоб цей учень, майбутній робітник, міг творити. І так і учень в школі, але на своєму рівні. І третє – виховати. Виховна мета. Без виховання ми сьогодні не підготуємо ні робітника, ні спортсмена, ні учня, який би брав участь в олімпіаді. Це клопітка робота. Тобто процес навчання, виховання єдиний і розірвати його не можна. І завдання ті самі, що і в освіті, і ті самі стоять перед викладачем, майстром виробничого навчання, вихователем, що і в освіті. Ті самі завдання.
Юрій. Будь ласка. Я б хотів просто підтримати Андрія Володимировича у цьому напрямку. Справа в тому, що ми бачимо наслідки, десь зараз є такі перегиби. Ми більше звертаємо увагу на навчальний процес. Ми це бачимо, відкриваються спеціалізовані школи, класи. Десь, мабуть, скоро, мабуть, буде і профільна школа. Що важливіше, але... що важливіше, чи от теоретично так, що це має бути так, але чомусь зараз в суспільстві акценти робляться от таким чином. Іменно, що в тому плані, що акценти робляться на отримання знань, а от практична спрямованість, вона десь відстає. І ця практична спрямованість якраз і проявляється в тому. От наша колега говорить про те, що наш учень буде представляти не тільки нашу область, але й державу на міжнародних конкурсах. І от коли робити аналізи цих виступів, дуже часто спитається така картина. Наші учні чудово володіють теорією, а коли діло приходить до практики, там ми бачимо дуже багато прогалин. І якщо вже переводити у напрямок позашкілля, все ж таки я можу сказати одне, що наші центри – це центри творчості. Справа в тому, що ми в наших центрах розвиваємо, бо стараємось виявити ці задатки, які у кожної дитини. І зрештою ви також долучаєтеся до того, щоб навчити дитину використовувати свої знання. Адже творчість – це коли компілюються різні знання і продукується щось нове. І ви знаєте, я вам скажу одне, що дуже неприємно інколи чути, я просто, це моя особиста думка, от ми часто говоримо про творчі діти, обдаровані діти, а решт дітей немає інших. Діти – це діти. Просто треба зуміти знайти ту краплинку, яка, або, вірніше, дати можливість розвинути оцю особистість. І от тоді будемо бачити і більше особистостей школяра, і будемо бачити результати наші. І я підтримую цілком, що сказати, що от ми зараз тільки вчимо, а не виховуємо, це неправильно. Це єдиний процес. Єдиний процес, починаючи від початкової ланки і кінчаючи чи то позашкільним, чи вищим навчальним закладом. І ще один такий штрих. Проявом того, що десь ми оцю ланку упускаємо, ми бачимо, що робиться у молодіжному середовищі. Ми про це не повинні забувати. У молодіжному середовищі спостерігаються дуже негативні риси. І десь, розумієте, тут проблема якраз проявляється в тому, що ми працюємо в якомусь так не в планомірному такому поєднанні. Тобто треба враховувати, що є перекоси, от суспільство ставить от акценти на навчанні, значить треба от те, що говорив пан Володимир, компенсувати ці суспільні акценти. І з іншого боку, враховувати ще те, що молодіжне середовище сьогодні формується з якимись своїми традиціями, і це теж треба компенсувати у школі. Дуже складні завдання. Будь ласка. Ви знаєте, ми якраз говоримо, і практично всі колеги доводять до того портрету вчителя ще одну таку рису, яка, напевне, є визначальною рисою професіоналізму вчителя. Тому що в школу повинен прийти професіонал, повинен прийти своїм багажем знань, і цей багаж знань він повинен донести до дітей. Він настільки повинен захопити, щоб діти повірили. Ми маємо такі приклади, і навіть колись у житті ми от ходили в школу, правда, у нас був якийсь вчитель, один чи два їх було. Ми старалися, намагалися якомога швидше зустріти його, як він приходив в школу, десь поспілкуватися з ним. І це говорило про те, що він притягував до себе. Була емоційна зв'язок мотивація такий, так, сильна. І от це теж немаловажна роль у портреті вчителя. І ще я хотів би загострити увагу, про це вже сьогодні говорили мої колеги. Мені здається, що тут неможливо бути, щоб до цього професіоналізму вчитель не ніс, як людина, патріотизм і християнські ідеали. Тому що цього якраз от колеги говорять про те, що нам бракує у середовищі. Ми бачимо засилля того, що іде десь. І от прекрасно, коли ми відчуваємо і бачимо, що патріотизм наш десь є такий, що ми можемо бути спокійні за минуле. Але є і недопрацювання. І тут, можливо, якраз от це, що в масштабах десь держави так не зроблено, от треба робити на місцях безпосередньо кожному вчителю, кожному педагогу, разом в спільній роботі, як з батьками, як з учнівським колективом, так і саме з вчительською громадськістю. Дуже вам дякую. Будь ласка, пане Володимире. Приєднуючись до колег, хотів би відмітити наступне, що наші заклади є в різних умовах. Якщо брати обласний центр, районний центр, там є і центри дитячої творчості,
і обласні клуби, і так далі. Це різні середовища, які вносять свої акценти в життя. А що говорити про сільську школу чи провінційне містечко? Тому до характеристики сучасного вчителя можна говорити про його багатогранність. Тому що він сьогодні і керівник гуртка, і керівник художньої студії, і балетмейстер, і режисер, і все в ньому має бути прекрасне. Розумієте? Тому що сьогодні в селі він лишається єдиним центром духовного, виховного і розвиваючого навчання. Я просто низько кланяюсь тим людям, які працюють в таких школах. З однієї сторони, сільська школа є монополістом надання освітніх послуг, але з другої сторони, підбір кадрів, підбір людей і відповідальність за це, що вони роблять в цьому селі, надзвичайно велика. Виявляєте собі, якщо в школу прийшов нерадивий вчитель, не дай Бог, значить школа не буде знати, село не буде знати математики 25 років. Чи не буде знати фізики? Тому сьогодні це величезна відповідальність, величезна фахова, людська, моральна, етична відповідальність, яка стосується до особи педагога. Скажу вам, що за роки незалежності, слава Богу, система освіти в державі збереглася. Вона працює. Ці люди працюють самовіддано, не регламентуючись навчальними своїми заняттями. Не урок, як величина, 45 хвилин, визначає працю вчителя. Вчитель в школі цілодобово. Якщо не зважати зошити, підготовку до уроків, підготовку до творчих звітів, підготовку обдарованих дітей, не можна на одному уроці працювати з обдарованою дитиною лише і готувати весь клас. Тому це особа абсолютно унікальна, універсальна, талановита, і треба дякувати всім, які хто сьогодні віддає своє життя в цій галузі. Я би застосувала слово «наші вчителі мобільні». Вони здатні адаптовуватися до різних умов щодо навчального стосунку, щодо навчально-виховного процесу, так і до інформатизації, як ми бачимо. Вчителі навіть в селах, от навіть специфіка роботи в Малій академії, в нас працюють вчителі сільські, які ведуть заняття у секціях. Вони як майстри-педагоги, окрім того, вони ще й володіють психолого-педагогічними прийомами, по виявленню і подальшому навчанню обдарованих дітей. А окрім цього, для цих вчителів притаманна креативність і здатність виходити за рамки школи, і мислення їхнє виходить за межі шкільної програми. Оскільки обдаровані діти, вони непрості, так скажемо. Це діти, які мають зовсім інші вимоги до навчально-виховного процесу і до роботи за межами школи, так як в нас в Малій академії. І сільські вчителі, вони, можу сказати, не пасуть задніх. Вони себе показують як креативні, творчі педагоги, які здатні пристосуватися до різних умов. І при цьому, це не марнослівне таке висловлення, при цьому вони показують дуже хороші результати. Навіть для прикладу вам хочу сказати, що в нас цього року переможці третього всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, 25 переможців, 8 з них отримують президентські стипендії, то 7 – діти з районних центрів і з сіл. Це ще раз є підтвердженням того, що педагоги в селі творчі, креативні, майстерні і можуть також підготувати серйозну дитину до будь-якого. Будь ласка, пані Ларисо. Ми сьогодні вже багато говорили про місію, роль педагога, яким він повинен бути. І ще, на думку, спадає одна дуже важлива місія педагога, яка виходить за рамки навчального закладу, освітнього, виховного. Це робота із сім'єю, із батьками. Тому що ми знаємо, що виховання і навчання, формування особистості дитини починається набагато раніше, чим дитина переступає поріг навчального закладу. Починається воно в сім'ї. І від того, як виховують батьки, які педагогічні знання, або таке слово сьогодні вживається, педагогізація батьківської громадськості, це знову ж таки лягає на плечі вчителя. Це його безпосередня місія. І вважаю, що це дуже важливо на сьогоднішній день. Тому що наскільки сім'я зайнята, наскільки цінності в сім'ї сьогодні
помінялися, враховуючи наші науково-технічний наш прогрес, наші інші життєві цінності, які формуються в суспільстві. Значить, вчитель повинен нести зерно своїх знань, свою педагогічну майстерність і батьківську громадськість. Бо тільки єдиними зусиллями ми можемо сформувати особистість дитини, майбутньої людини. Тільки сім'я і тільки навчальний заклад. Будь ласка. Я погоджуюсь з колегою повністю, але давайте собі уявимо цю проблему в нашій системі, де п'ята, четверта частина дітей прийшло до нас із сімей, де немає двох батьків або одного з батьків. Ким повинен бути тут педагог? Та це артист. Повинен замінити у ролі батька. Маму повинен замінити. Це перше. Друге, він повинен навчити його пристосуватись до життя, бо нема кому це робити. І ще й виховати. Ще й навчитись, як державу вміти захищати і рухати на європейський ринок. От яка роль сьогодні вчителя, педагога в професійній школі. Це навіть важко зараз в студії цій розказати про ті моменти, з якими проблемами стикається педагог в професійній освіті. При тих явищах, ознаках кризи професійної освіти, при тій деградації, я б сказав, при відношенні центральних і регіональних органів управління підготовкою робітничого потенціалу. Але я думаю, це буде наступна наша проблема. Будь ласка, що... Знаєте, пане Ігор, я думаю, що от, напевне, ми при цьому портреті зрозуміли одне, що вчитель не є байдужим. Говорять в народі, що не бійся ворога, в кращому випадку він тебе вб'є. Не бійся товариша, бо в гіршому випадку він тебе зрадить. Але бійся байдужого, бо з байдужості робиться і вбивство, і зрада. І тому саме вчитель, він не є байдужим. Не байдужим ні до чужого горя, ні до того, що має бути у майбутньому. Він є активний, він є дійсності людиною на своєму місці, яка творить майбутнє нації. Дуже цікаво, до речі, я от нотую за вами, власне, і складові місії вчителя, і складові портрету сучасного вчителя, адже це не може бути дуже роз'єднано, якщо ви помітили, ви... Коли говорите про місію, завжди говорите про особливість якусь характеру чи професійну, щоб цю місію виконати. От, але десь ми так пішли вперед в місії, 15 позицій, в портреті нас є 10 позицій, потім я їх всі зачитаю, ви послухаєте, і цікаво буде нам зіставити потім по документах, чи відповідають концепція освіти і всі інші документи, от реально тому, що ми сьогодні розказали, бо ми говорили про дуже конкретні речі. Будь ласка. До місії вчителя я хочу додати ще одну важливу ланку. Можна і навчати дитину, можна і виховувати, але не слід забувати про найважливіше – це здоров'я. Оскільки я представляю Тернопільський обласний комунальний центр туризму, краєзнавства, спорту, екскурсій учнівської молоді, хочу сказати, що питання здоров'я сьогодні, напевно, стоїть на головному. Чільному місці. І туризм всіма своїми засобами сприяє покращенню і зміцненню здоров'я підростаючого покоління. Місія вчителя – перш за все прищепити дитині здоровий спосіб життя, навчити її любити рух і самому, це вже до портрету вчителя, бути взірцем, бути трошки спортсменом, любити, бути авторитетом для своїх дітей, самому поводитися належно. І, звичайно, запроваджувати здоровий, активний спосіб життя в практику і кожної дитини, і сім'ї. Тому що туризм відкриває неабиякі можливості, як для індивідуальних занять дитини, так і групових, так і для сімейного відпочинку. Наша Тернопільщина – це квітучий край, який відкриває необмежені можливості для цього виду спорту. І тому слід всіляко сприяти розвитку і запровадженню і уроків туризму, і туристського дозвілля, і сімейного відпочинку в цьому аспекті. Тому що тут і краєзнавство, і історія, і психологія, і стосунки людини з людиною, людини з природою. Тут цілий комплекс взаємодій
які можуть стати в нагоді сучасній людині. Дуже вам дякую. Пані Олександро, ви ще хотіли щось додати? Ну, мені здається, що все те, що говорили всі присутні, воно справді виглядає таким трошки ідеальним. Ми будуємо зібраний портрет сучасного вчителя, ну, ідеальний, і місію сучасного вчителя, де, звичайно, кожну ту місію, можливо, людина не зможе забезпечити, чи навіть весь навчальний але заклад. Намагається. Але загалом комплекс освітній України, зокрема Тернопільщини, він повинен це робити. Десь, можливо, не в кожній школі все, чи кожен вчитель все, але це повинно реалізовуватися. Бо я, власне, є отой такий вчитель. Бо є тут представники і позашкільних закладів, і різних станцій, і професійно-технічної освіти, а я вчитель. І я знаю, що таке місія вчителя щоденно, щохвилинно. Я знаю, як її важко виконувати, і я знаю, що це треба робити. І кожен раз послухаєш когось з колег і думаєш, дійсно, з батьками треба працювати. Обдарованих дітей шукати. Зі всім треба бути. З усім треба встигнути. Ну, само собою, взірцем треба бути, до речі, не тільки у спорті чи десь у комусь здоровому способі життя. Треба знати сучасні мультфільми, треба знати сучасну музику, треба знати сучасних письменників. Щоб був контакт. Абсолютно, бо і емоційний, щоб діти бігли до тебе і хотіли з тобою спілкуватися, вони мають бачити в тобі не лише вчителя чи старшого товариша і чи порадника. Вони мають десь побачити людину, яка розуміє їхні проблеми і живе цими проблемами. Це досить складно, але це можливо. Це можливо, таких педагогів багато і багато віддають дітям, не даремно кажуть, серце віддають дітям, нічого не змінилося від тих часів Сухомлинського. Я тільки хочу сказати ще таки один маленький такий надати штрих. Наші діти, і не тільки в інтернатних закладах, чи в професійно-технічних. Я працюю, ну, будемо так казати, в елітному закладі, в гімназії. Але наші діти, мені здається, однаково скрізь мають таку проблему, як з психічним здоров'ям, з психологією. Їм дуже складно, нам складно, дорослим, дітям складно. Стреси суцільні, і навчальні, і позашкільні, і домашні. То місія вчителя ще й згладити ті стреси, навчити виходити з будь-яких таких ситуацій. У нас в гімназії запроваджено така система, ми за нею працюємо вже 5 років, як психолого-педагогічне проєктування, так вона мудро називається, особистісного розвитку учня на основі діагностично-проєктувального комп'ютерного комплексу. Ми кожну дитину вивчаємо, діагностуючи їхні особливості. Ми працюємо з кожною дитиною індивідуально, але це не робота одного дня чи одного місяця, але вона також є надзвичайно важлива. І місія вчителя також і в цьому допомогти нашим дітям якось гармонізувати себе, щоб вони жили в гармонії з собою, з природою, з оточенням і були завжди усміхнені, щасливі і задоволені навіть в тих таких складних обставинах, яких вони є. Я ще один стрих хотів доповнити роль інших організацій у роботі освіти, школи, навчального закладу і вчителя як такого. Мені здається, що немаловажну роль у цьому процесі, зокрема у виховному процесі, відіграли би інші заклади, зокрема такі освітньо-культурну напрямку. Наприклад, ми не в повній мірі використовуємо можливості музею, картинних галерей. Кінці кінців ми бачимо, що де можна було формувати оці традиції, безперечно. Ну, і творення традицій. Я вам скажу одне, що не обійку роль повинна відіграти церква. Ми десь бачимо, що десь вже починається це такий контакт налагоджувати. І мені здається, що якщо оці складові плюс громадські організації, я вже не думав про державні установи, разом вони не тільки доповнять, але й підсилюють роль педагога у суспільстві. Так, будь ласка, пані Лариса. Хочу акцентувати свою увагу колегам на це і тим, хто нас дивиться і слухає, що успіх навчання і виховання не завжди залежить від посібників, від матеріального забезпечення, від тих декларативних документів, які має на сьогоднішній день освіта, а все-таки він в більшій мірі залежить від духу організації освітньо-виховного процесу. А організатором є людина, ім'я який педагог.
От, і все-таки сьогодні, говорячи про педагога, про його, складаючи його портрет, про людину-професіонала, про людину як особистість, яка формує особистість майбутнє нашої держави. От, хочеться сказати, що сьогодні вчитель не просто вчитель. От, він в сучасній державі, в сучасному суспільстві має зовсім іншу місію і іншу роль. Звичайно, не цікаво дітям спілкуватися з особою, яка замикається, не може йти в ногу з життям, так можна сказати. От, тобто не є сучасним. І вчитель повинен розуміти, що він не місія його передати готові знання, які він має сам. От, а, як казали вже мої колеги, забезпечити розвивальний характер освітньо-виховного процесу, навчити дитину вчитися, самоудосконалюватися, саморозвиватися, тому що не тільки розвиток, а й саморозвиток відіграє в житті людини дуже велику роль. І як говорять колеги наші, значить, підключаються сьогодні до того і використовуються різноманітні методи і прийоми впливу. От, і оточення, і суспільство нам в цьому допомагає, а деколи в цьому і ставить перед нами і труднощі. Перепони. Так, перепони. Значить, педагог сьогодні, на моє переконання, та й думаю, на переконання присутні в цій студії, не має належної підтримки, поваги, пошани. Він її втрачає помалу. От, і в результаті цього йому важче виконувати оці свої завдання, оцю місію. Свої завдання. От. І є такі слова, така мудрість, яка говорить, що вчительство – не втрачене ремесло, а повага до нього – це втрачена традиція. От. І хочеться, звичайно, щоб напередодні такого професійного свята, яке ми будемо в неділю відмічати, повага до вчителя від держави в першу чергу, від батьківської громадськості, від всього суспільства от, була повернута. Тільки тоді вчитель стане ще більш творчим, ще більш натхненнішим, ще більш відповідальнішим за свою роботу. І від цього виграють всі. Виграє наша держава Україна і її майбутнє. Дякую вам, пане Ларисо, за ці слова. Ви трошки випередили моє запитання. Будь ласка. Я хочу додати про втрату піклування щодо педагога-освітянина. Бо ми десь зараз говоримо, малюємо портрет і не виявляємо, в яких умовах сьогодні оцей педагог працює. Це ми це знаємо, але не говоримо. Якраз... Ми це знаємо, не говоримо. Давайте уявіть будемо собі педагога, педагога нашої системи профтехосвіти. Перший штрих. За 20 років матеріально-технічна база системи профтехосвіти не оновлюється. Крім комп'ютеризації. І то комп'ютери покоління не годин. Не можу сказати, якого. Технічне обладнання, верстати, станки, машини зношені на 95-98%. За три останні роки, а в мене статистика точна, за три останні роки жодного підручника для професії міністерством не видано. Я не боюсь цих даних. Скажіть, ви маєте на увазі для профтехосвіти? Для профтех, для підготовки робітника. Ну, точно, не так. Загальноосвітньої підготовки. Угу. Скажіть, як можна виконувати роль педагога в підготовці високої кваліфікації робітника, який би сьогодні конкурував на європейському ринку, не на українському? От звідки? Це ж треба пам'ятник ставити тому майстрові, який приносить щось з дому, старає, залучає. Правильно, неправильно, батьків і вчить дітей. І ще і добре вчить. Це треба кланятись йому. І якщо в майбутньому держава не повернеться до педагога в освіті, до майстра в профтехосвіті, до вихователя в усіх наших структурах, ви знаєте, ми будемо мати досить важкі наслідки. От про це треба і говорити. Я вам дуже-дуже дякую за постановку цієї проблеми, бо я вже говорив, пані Лариса, і ви випередили моє наступне запитання, бо я нарахував так. 19 пунктів місії сучасного вчителя і
Я нотував за вами, і 12 пунктів – це портрет сучасного вчителя. І дуже багато компонентів, які важливі, шалено, але вони залежать не тільки від самої людини, а те, що ви говорили. І зараз я би хотів, щоб ми трішечки обговорили і цей аспект, що заважає виконувати оці аспекти місії сучасного вчителя. Але перед тим нагадаю вам те, що нотував за вами. Так, серед місій сучасного вчителя ми виділяли виховати людину, навчити жити, навчити вчитися, навчити мислити, бути висококваліфікованим фахівцем, навчити користуватися своїми знаннями, працювати з батьками, навчити пристосовуватися до життя, пан Іван наголосив на цьому, навчити захищати свою країну, виховувати здорову фізичну і психологічну дитину, бути соціалізованим, тобто бути в курсі політичних, культурних і інших мистецьких подій, бути авторитетним і бути взірцем, бути актором, і вміти працювати з батьками. Ну, я вже це говорив. Ну, врешті не буду наголошувати і інші речі. Але хочеться, знову ж таки, зараз акцентувати на тому, що заважає в першу чергу виконувати оці важливі компоненти місії сучасного вчителя. Бо якщо ці компоненти десь пробуксовують, то і буде пробуксовувати це ідеальне суспільство, яке ми часто малюємо у своїй уяві, ці наступні покоління, от що десь не додано по цих місіях, а ці місії ми так склали з вашої практики. Чому я так нотував за вами? Тому що ви реально працюєте з дітьми, і ви, як ніхто інший, знаєте добре, що ви маєте в першу чергу зробити. Перше запитання. Чи оці компоненти, які я зачитав, чи вони відображені в концепціях? Чи вони відображені десь в завданнях, інших документах, які є важливими в тому плані, щоб говорити про те, що система освіти функціонує добре. Будь ласка, хто хоче висловитися? Ну, я скажу, почну, мабуть, із позашкілля. Соціальний запит на одержання додаткової освіти, він є в державі. Доказом цього є закон про позашкільну освіту України. Це раз. Є постанова Кабінету міністрів про розвиток позашкілля до 2014 року. Відповідно, на місцевих органах розроблені обласні програми розвитку позашкілля до 2014 року. Але наповнення і цього закону, і наповнення оцих програм, вони не завжди... Не то, вони не відповідають місіям вчителя. Так, не відповідають місіям. Ну, тут уже... Пан Андрій Володимирович говорив про те, що матеріально-технічна база слабенька. Ну, наприклад, якщо взяти позашкілля в області, так от назвіть мені один побудований типовий позашкільний заклад. Що за останні роки. Так, що таке робота у позашкіллі? Школа – це школа, але людина, коли підходить позаурочний час, вона хоче бачити все гарне, красиве. Якщо... І інше, ніж в школі. Безперечно. Якщо в мене немає сучасного комп'ютера, я в мене якийсь там, вибачте мені, іншого покоління, він не буде працювати. Якщо просто брати мою, нашу специфіку роботи, от ми агробіологічне дослідництво хочемо піднімати, тому що це потреба є в цьому, не тільки в області, але й в державі. Якщо воно буде працювати без малогабаритної техніки, так грош це на цій нашій роботі. Тобто є проблеми, але мені здається, що ці проблеми можна вирішити. Якщо держава трошки подивиться до цієї проблеми по-іначому. Отже, перший чинник, наскільки я розумію, стоїть на перепоні. Держава, як головний інститут в країні, яка представляє держава, яка представляє інститути там влади, ці інститути мають змінити в політичному плані, в економічному плані ставлення до системи освіти і до вчителя. Які ще аспекти є важливими для того, щоб місія сучасного вчителя, оці складові, хоча б
частково кожна могла реалізовуватися? Ну, всі інші випливають з першої. Звичайно, ставлення держави. Поки в державі, поки в суспільстві освіта не стане на перше місце, не буде другорядною галузю, то не буде нічого. Зміниться суспільна думка тоді, зміниться батьківська думка. Ну, не секрет, що дуже багато недофінансовано в освіті, і це допомагають дофінансовувати меценати, батьківська громадськість. І від цього теж суспільна думка. Коли ми подивимося коментарі десь в інтернеті, коли ми почитаємо в пресі, коли ми почуємо в маршрутках, зрештою, що говорять наші батьки, наші учні, наші випускники, ну не завжди позитивна думка, власне, про освіту через оце недофінансування. Бо завжди чогось бракує, і багато чого того, що бракує, лягає на плечі батьків. Біда все, напевно, в тому, що ми 21 рік реформуємо освіту. Постійно кожного року є якісь нововведення і не завжди не виправдані. І не завжди вони враховують оці компоненти місії вчителя. Так, і тому, напевне, пора, настає той час, що треба прийняти одну державну програму, де була б включена і програма, зокрема, вчитель, яка в дійсності не виконується на сьогоднішній день. Будь ласка. Ну, я більше системи професійної освіти торкнусь, щоби... заважає, так би сказати, зреалізувати отой портрет вчителя, а зреалізувати на учнів. От. Перше, сьогодні в нас відсутні основоположні документи, які би визначали стратегію розвитку професійної школи. Вигляд, в 98-му році, минуле століття, прийнятий закон про профтехосвіту. Сьогодні потрібно розробляти закон про професійну освіту і навчання робітників. Це застарілий документ, і хтось його приймав, не думав, що ми так швидко підемо до Європи. Ми хочемо піти, ми ще не пішли. А ми акцентували в місії вчителя, так, що він має бути сучасним. Наступне питання. Так. Дивимося, хто керує сьогодні системою підготовки трудового потенціалу в державі, в області? Да ніхто, я вам скажу. Міністерство соціальної політики ухилилось, Міністерство економіки не чіпайте. Нас передали Міністерству освіти, науки, молоді і спорту. Бог ти мій, я вже назву так. Оцей час показав, що псевдореформи, які Міністерство освіти проводить над системою, дали тільки негатив. Привели до руйнації, до обмеженого фінансування. Оце, що я попередньо говорив. І оскільки не буде створено потужний державний орган з відтворення робітничого потенціалу, з підготовки, з перепідготовки кваліфікованого робітника і відповідно до цього підготовки педагога, вчителя, майстра, до тих пір ми будемо заднього пасти. Дуже дякую. Це привело до дисбалансу, я не все це, не до дисбалансу. Можна швидше, сьогодні на 100, на 10 тисяч населення припадає 570 студентів. А на 10 тисяч населення припадає 92 учні ПТНЗ. 1 до 6. Скажіть, може економіка рухатися? Та це учної початкової школи зрозуміло, що ні. А в Києві ця пропорція 1 до 30. 30 студентів, 1 учень ПТНЗ. Чому сьогодні ми їдемо в Київ на заробітки? Не думаю, що там робітників немає. Хто керує цим процесом? Да ніхто, хаотично. Подивіться, як процес іде сьогодні формування державного замовлення. Я керівник разом з педагогом своїм формую 300 учнів, подаю в міністерство, міністерство ставить печатку, відправляє мені держзамовлення. Хіба це правильно? Друге, що саме страшніше, ми розробляємо самі державний стандарт професії. Скажіть, я знаю державний стандарт сьогодні професії зварювальника Європи, Польщі. Я знаю тільки Тернопілля. Хіба можна підготовити сьогодні педагогу високої кваліфікації робітника, розробивши самому державний стандарт? Да ніколи це не можна. Друге, чи то наступне, і ще й контролювати якість, і ще й забезпечити робочим місцем на виробництві безоплатним, і ще й працевлаштувати. Де такий хаос є сьогодні? Пане Андрію, як це ви дуже, в цьому педагогу? Дуже цікаво, але в нас програма, ми прибираємо час. Будь ласка, але будь ласка, коротко і... Я дуже коротко. Звичайно, що помилки в державі є те, що нас, освіту, розділили за комунальним принципом.
комунальна власність району, комунальна власність області. Чому? Тоді, коли є закон України про освіту, про загальну середню освіту, є конституція, де загальна середня освіта є обов'язковою, нас розділили за комунальним принципом. Це має бути державне фінансування, незалежно якого це гатунку заклад, але він має прямо залежати від держави, а не від регіону, який є дотаційний, недотаційний, перспективний, неперспективний. Тому я вважаю, що в фінансовому плані це одне питання. І наступне – це милосердя. У нас в області 14 інтернатних установ, і де діти є хворі, де діти не мають рухомості, але вони займаються інваспортом, які вертаються в здоровий спосіб життя, яким ми допомагаємо. Сьогодні інтернатом ніхто нікого не лякає. Інтернат, яким лякали, не лякають. Я всіх вас запрошую в Кремницьку школу-інтернат, побачите, що ми робимо. Я вам дуже усім дякую, дуже усім дякую. Вибачте, якщо не всі змогли вповні висловитися. Ми і так трохи час вже перебрали, ми вичерпали нашу програму, але не вичерпали питання. Я хочу у вас і усіх, хто нас дивиться, привітати із вашим професійним святом. Я вам бажаю, щоб вам вистачило сили реалізовувати свою місію і всі ці компоненти, які хоча б ті, що ми сьогодні визначили. Я вас ще раз вітаю зі святом усіх. Бувайте здорові!